Міліціонер, який вчора у Сумах різався в маршрутку, був п'яний, заявила сьогодні прокуратура. У його крові виявили 0,7 проміли алкоголю. Це приблизно 2 пляшки пива. Правоохоронець був у відпустці. Винуватця ДТП затримали. Йому загрожує до 3 років в'язниці. Нагадаю, напередодні автомобіль «Чері Амулет», яким керував міліціонер, на швидкості влетів у маршрутку. Від удару автобус перекинувся. Постраждали 8 студентів Сумського держуніверситету. Після надання медичної допомоги їх відпустили додому.